Результати зустрічі з представниками американського уряду в черговий раз підтвердили стратегічний характер наших відносин. З міністром оборони Ллойдом Остіном ми говорили про збільшення військової допомоги для успішного контрнаступу української армії і звільнення наших територій. Для нас особливо важливо, щоб вже найближчим часом ми отримали все необхідне озброєння, боєприпаси, а також ракети більшої дальності. З паном міністром оборони ми також обговорили питання більш стратегічного співробітництва і на подальший час. З міністеркою фінансів США Дженет Єлен ми торкнулися дуже важливої теми санкцій проти агресора. Якраз під час нашого візиту США оголосили новий потужний санкційний пакет в розмірі, в який потрапили понад 120 компаній, фізосіб, зокрема пов'язаних з Росатомом. Ми дуже багато зусиль докладали, докладаємо для того, щоб санкціонувати атомну галузь Російської Федерації, і, власне, Сполучені Штати вже зробили перші кроки. З міністром транспорту Сполучених Штатів Пітом Бутіджичем обговорили відновлення критичної інфраструктури, логістика – важливий аспект функціонування економіки, функціонування військової економіки в час війни. Тож розвиваємо західні маршрути, впроваджуємо концесію для залучення приватних інвестицій. Власне, цих тематик ми торкнулись з міністром транспорту. Предметно обговорили посилення економічної спроможності. Разом з міністеркою торгівлі Джиною Раймондо зосередились на програмах підтримки малого, середнього, мікробізнесу, розвитки переробки і логістики, а також, безумовно, обговорили питання додаткових санкцій. На зустрічах з американським бізнесом говорили про інвестиції та страхування військових ризиків, про план, аналог плану Маршала для України, про трансформацію української економіки. Ми йдемо в ЄС, ми інтегруємося у глобальний світ, ми у глобальні ланцюжки доданої вартості, прямі іноземні інвестиції, особливо зі Сполучених Штатів, закладуть основу для трансформації нашої економіки.